такої операції було неможливо ще десятиріччя на Полтаві. Але цей крок зроблений, цей крок наш уперед. Цей крок до того, щоб в Полтавській області було можливе надання всього спектру послуг кардіологічних хворих від операції до реабілітації. Таку мету ми ставили перед собою, і коли будувався цей центр, і до цієї мети ми йдемо. Скажу, що ця перша операція – це такий подразник, зона росту для всього нашого колективу. Ви не уявляєте, як це впливає на медиків, на молодих медиків, і коли вони бачать, що це можна зробити своїми руками, що вони можуть це, що вони можуть далі розвиватися, і тоді їх бажання стає вже невгамовним, і їх треба правильно лише направляти на цей потік. Я дуже вдячний нашим партнерам, які допомогли фінансово. Це товариство ГПЛ, вони допомогли фінансово подолати деякі труднощі, які виникали перед операцією, і скажу, що це досить високовартісна операція, і зараз обласний бюджет, дякуючи підтримці обласної державної адміністрації, виділяє кошти на те, щоб ми закупили все необхідне, щоб максимально зменшити тягар на гаманець пацієнта.